До Миколаєва повернулись морські піхотинці. Саме вони понад рік виконували бойові завдання в секторі М. Теплий прийом героям влаштували рідні, близькі, волонтери та пересічні миколаївці. Урочистості з нагоди повернення провели на плацу військової частини. Як це відбувалось, дивіться у наступному матеріалі. Біля контрольно-пропускного пункту майоріють прапори країни та морської піхоти. Квітами, жовто-блакитними кульками та солодощами готуються зустрічати бійців зведеного загону, які понад рік були на передовій. Кожен день своєї житті просипаюся утром. Я знаю, кому я благодарна. От цим мальчикам, от цим хлопцям, які, не жаліє своєї житті, захищають нас на фронті. Когда ты их встречаешь, ты понимаешь, что, в принципе, все, что там ты стараешься для них сделать, это такая малость. И ось військова техніка заїжджає до воріт військової частини. Морпіхи вишукуються на плацу. За традицією вдома героїв зустрічають військовим оркестром та хлібом сіллю. Особовий склад батальйону ще раз доказав всім, що він справжній, дійсний, що в будь-який час він спроможний виконати будь-які завдання. 15 місяців батальйон ніс службу в зоні проведення антитерористичної операції. Відповідальні зони – це населені пункти Широкине та Лебединське. Багато обстрілів було крайнє час, таких хороших, лютих, що приходилось навіть молитися іноді. А так все нормально, більше опиту. Люди всі, майже всі, уви, жалко, що деякі залишились там уже навічно, не повернуться. Ну, в основному частина нас повернулась. Після бойового вишколу на плацу та усіх формальностей бійці змогли нарешті обійняти рідних та близьких. Було. Ну, очень трогательно смотреть, как бойцы спустя столько времени встречают своих девушек, встречают своих матерей, встречают своих жен. Давайте пожелаем им крепкого здоровья, чтобы они всегда возвращались домой живыми и здоровыми, и чтобы всегда их ждали их родные и близкие. Мне дуже приємно було сьогодні вітати наших миколаївських та інгородніх вояків у нас на Миколаївщині, на рідній землі. І мені дуже приємно бачити їх всіх в доброму здоров'ї. Завдяки їм ми зараз живемо в мирному Миколаєві і повинні дякувати їм щодня, а й особливо в ті дні, коли вони повертаються з війни. Попереду на хлопців чекає відпустка щонайменше 20 діб, а потім вони знову відправляться на схід. Наталя Приходько, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини.